Саме ця хореографічна постановка колективу «Золотий ключик» здивувала журі. Родзинкою номеру стали сучасні елементи, які хореографи додали у народний танець. На сцені виступає і Анастасія. Дівчина вже 10 років займається танцями і не уявляє своє життя без руху. Танці стали дуже великою частиною моєї житті. І я не можу представити свою життя без танців. Тобто моя життя – це теж як танець. Саме головне в тому, що ми подаємо зрителю емоції. Емоції даримо позитивний настрой, хороше настроєння. А це вже інший номер – класична постановка. Тут глядача занурюють у робочу атмосферу. На сцені відтворюють збирання винограду і переробка його у вино. За подіями уважно спостерігає журі. В журі сидять представники, професіональні люди, які довели, що вони є спеціалісти в хореографії. Є у нас з Харкова, з Дніпропетровська, з Дніпра, з Києва і Запоріжжя. В залі знаходяться люди, які будуть потім запрошувати цих молодих талантів до себе в колективи професійні вже. Перші місця зайняли танцюристи із Запорізької області. На наступний рік організатори планують додати ще кілька хореографічних номінацій та чекають ще більше заявок від учасників. Дар'я Павелко, Дмитро Драгунов, телеканал Z.